Ось за вихідні трошки принесли роботи. В общем, Крупс і Vedens Plus проблеми, не світиться модуль керування. Ось рідна плата. Міняємо модуль керування. В них вилітають дисплеї, процесори. В общем, міняється дисплейний модуль в зборі міняється. Манжета нижнього поршня. Ось не можемо пройти процес удалення кавових жирів. Манжета нижнього поршня пошкоджена. Тут такий самий Крупс. Теж все тече на стіл. В общем, все в воді. Підписуйтесь, буде багато цікавого. Тут по ремонту теж, я думаю, що будемо все перебиратися, покажу, розкажу. Підписуйтесь, буде багато цікавого контенту. В общем, працюємо.